Збірна України, у нас, в принципі, сьогодні хороший наслід, тому що збірна України у першому такому поєдинку перемогла команду Словенії вдома з рахунком 2-0. Перемогла впевнено, перемогла достатньо, знаєте, такою комфортною перевагою. Ми, у нас стриманий такий оптимізм, але я думаю, що по настрою ми розуміємо, що все-таки Словенія – це не Франція, і те, що буде відбуватися далі вже у цьому протистоянні, ну, навряд чи буде повторення того, знаєте, паризької тої трагедії, яка була у нас 2 роки тому. Ну, але давайте сьогодні поговоримо безпосередньо про перший поєдинок, тим більше, що потрапити на цю гру пощасливилося не всім. Костянтин Андрійов, дуже уважно стежимо за тим, як проводили останні години перед цим поєдинком наші збірники, про те, як глядачі намагалися, вболівальники намагалися потрапити на стадіон Львів-Арена, з якими проблемами. До речі, у нас сьогодні є одна людина, яка була присутня, якій пощасливилося там побувати. І все це в репортажі зі Львова. Давайте подивимося. І все-таки це інше покоління гравців збірної України з іншим, новим мисленням. Гравців, які легко позбавляються тягаря неприємного минулого. В нашій історії 5 програних плей-офф. У їхній такий болючий останній ляпас від Франції, а їм нині, аби жарти жартувати. Хто гуру у цій справі, не варто й гадати. Не можна йти. Вопрос Женіка на плянки. Україна вже згубила проти Словенії. Можете не переводити. Я шучу. У них тренування, а жарти далі не стихають. І не дорікнеш, люди ж бо. Тему недільних виборів в країні обговорюють. Надо було урну сюди привезти. Урну сюди треба було привезти. Є 400. Що так? Урну сюди треба було привезти. Ізбирательно чи як? І хто тоді думав, що за кілька годин по тому жарти скінчаться в усьому світі? Париж, жахливі теракти, зокрема на стадіоні Стад де Франс. Наступного ранку у них тільки й розмов на цю тему. Так, я читав. При взриву там, я чим. Дуже жалко людей. Але їхнє життя, як і матч проти Словенії, повинен тривати. І отже Тимощук на ранковій прогулянці ексклюзивно для нашої програми і для нашої камери, так би мовити, робить ефектну картинку. Зважаючи на характерний звук, добре, що Анатолій зробив не останній кадр в історії нашого об'єктива. Це може йти вже. Іти врешту вільного до гри часу нам лишалося хіба до каси арени Львів, а там натовпи бажаючих із гаслом, без надії сподіваючись. Від першого дня, коли викинули квитки, я приїхав за 15:09. Понеділок це було, черга була до цього третього стовба. Квитки почали продавати десь 10-й годині, до цього люди собі зробили списки. Потім як виявилося, що це є не зовсім прості люди, і вони каруселили, продавали білети. Там по списку було 14 чоловік на одне прізвище. Так, в принципі, я стояв 2 дні, навіть 3 дні. Я стояв, я не купив квитків. Скільки дали за квиток? 500 гривень. 500. За один? За один. А на квитку скільки написано? Ну, 150, так що робити? І навіть перед самою грою ситуація не змінилася. Більшості хотілося кричати, але чомусь не гасла в підтримку збірної. Хто без квитка? За 2 години до початку матчу біля кас Львів-Арени неймовірне пожвавлення. Але, виявляється, тут не продають квитки. Тут просто приходять люди і забирають ті квитки, які їм пощастило придбати в мережі інтернет. Але, виявляється, серед усього цього натовпу більша половина людей приїхали на цей матч просто так. З усіх фактично регіонів України. З Хмельниччини, з Волині, з Франківщини, з Закарпаття, з Миколаєва, з Одеси. В усіх цих людей 2 чітких питання. Чи будуть в вільному продажу квитки на цей матч? І куди зникли квитки на матч Україна-Словенія? У вас виникають питання, куди зникли квитки? Виникають, куди? Злодії, злодії, далі корупція в Україні. Я не розумію, як це так, як? Перекривали дорогу. На такому рівні, в поліції... на рівні збірних України. Як таке може бути? Ви думали, хто до цього причетний?
Так то федерація. Та на те вона і особлива, ця арена Львів, щоби впоратися навіть із такими проблемами. Вони купили у 5, а подекуди у 10 разів дорожче. Знову забезпечили аншлаг, а з ним побачили таку впевнену перемогу українців. Спершу побачили Коноплянку у ролі капітана. Подождіть, ну як, що я хуже стану грати, чи краще я стану грати? Ну, повірте, все нормально, спокойтесь. Я завжди спокійний. Психологічно я устойчив. Потім гол Ярмоленка, який виявився логічним підсумком переваги господарів. Ну, видите, поки сильно ніхто не радується, тому що ми пам'ятаємо, що було 2 роки назад, теж 2-0 виграли і ходили всі феєрили, все, вже ми попали на чемпіонат світу. Ну, случилось, що случилось, ми всі пам'ятаємо. Поэтому нужно спокойно принять этот результат, да, сделали определенный задел дома, и нужно ехать на выезд спокойно, організовано грати. Побачили і надійний захист, який виконав генеральний план тренерського штабу. Ну да, вони атакували, контратакували. Ми сьогодні, я вважаю, неплохо справились з їхньої лінії полузащити атаки. Так що нормально. Я вже повторюю, саме головне, що ми не пропустили. Це була перед грою задача номер 1. І нарешті гол Євгена Селезньова, а потім його промах, коли той був зобов'язаний робити. Логічні 3-0. Сергій, хорошо ти грав, нічого страшного, да, попав в штангу. Звісно, він ніколи не від партнерів, але він говорить, що він бачив його. Ну, давайте будемо смотреть правді в глаза. Він бачить, крім ворот, я думаю, більше нікого. Ну, хорошо, що він забив, молодець. Фани побачили знову 2-0, як і 2 роки тому проти французів. Але цього разу без особливих післяматчевих емоцій виконавців. Не розслаблятися, головне, адже 2-0 – це 2-0. І яка б не була збірна Словенія, не Франція, скажімо, відверто. Звичайно, реалізуємо третій м'яч, можливо, вже можна було говорити про якийсь там літній, скажімо так, турніру Франції. Так, готуємося спокійно і не треба, скажімо так, літати десь у хмарах. Але це вже точно інші 2-0. Хочете доказів? Будь ласка. Одразу після матчу збірна вилетіла до Словенії. Жодних дочасних святкувань. І не лише вони, схоже, відчувають. Настав час змінити хід нашої футбольної історії. Як гра? Супер! Круто! Ярмола, the best! Андрюха, вперед до перемоги! Ми сьогодні поламали всі стереотипи. Абсолютно всі. 17-го числа воно завершується. 17-го числа. Він самий фартовий! Я там... Хлопці, відкриваємо візу в Францію. Ми вже там. Все, ми вже там. Слава Україні! Слава! Слава, брат, поїду у Францію! Ну, ми ще не Франції. Ми ще не Франції, це треба розуміти, що до Франції треба зробити останній крок, але перед тим, ніж перейти безпосередньо до самого поєдинку збірної, хотілося б сконцентруватися на тому і звернути увагу на ті проблеми, яка існує. Це проблема якраз у тих от квитків перед ключовими поєдинками. Таке враження, що в нас, знаєте, міняються президенти федерації, міняються люди, які, знаєте, якби тим повинні займатися, а ситуація не змінюється. Я розумію, що безперечно, що всіх бажаючих Львів-Арена не могла прийняти, але разом з тим, коли продаються квитки, які коштують по 150, продаються в 3, в 4, в 5 разів більше того, то, напевне, все-таки ну, тут щось потрібно підправити, філармонія. І якось шукати вихід з даної ситуації. Тому що ми розуміємо, що є люди, які на цьому наживаються. На простих людях, на простих болівальників, які хочуть підтримати цих хлопців для того, щоб вони були все-таки у фінальних частинах Чемпіонату світу, Чемпіонату Європи. І треба зробити якомога більше, аби простий болівальник, щирий болівальник мав можливість за номінальну ціну купити квиток, піти на футбол і поболівати, і не мати ніяких претензій. Це найголовніше, тому що проблема достатньо серйозна і дуже велика. Будемо сподіватися, що і наші репортажі, і наші роботи будуть все-таки впливати на цю ситуацію, і ми якось подолаємо разом цю проблему, тим більше ми готуємо достатньо серйозні такі от моменти з приводу цієї теми. Ну, а далі, все-таки, давайте по грі. Юрій Вільч. Я скажу, що ця гра показала, що зборна знаходиться на правильному путі, тому що я посмотрел, що були всі заряжені до такої степені, що как бы последний шанс попасть. Я считаю, что те футболисты, даже которым, говорится, Шевчук 36 лет, ну, я думаю, лет на 10 паспорт он переделал, мне так кажется. И... А вы не спасите одного року, до речи? Ну, я думаю, а? я думаю, ему лет 26. Думаю... Пусечка, поки не спасите, закінчить кар'єру в збірні, знаєте, Юрій Ільич? Я думаю, ну все, ну нарешті розкрийся. Мне понравились и футболисты, которые вышли на это поле и играли. Тоже и Хачеридик, и Гармаш, ну все футболисты, это Федецкий, который. И приятно было, что эти крайние защитники, которые у нас там были, которым по 36 лет,
делали такую работу, что не скажешь ему, что им надо заканчивать футбол. Не, дай Бог, щоб воно так і було. У нас зараз на зв'язку капітан збірної України. Не в цьому поєдинку був Євген Коноплянка, але капітан, який був протягом усього відбірного циклу, капітан, який вирішив підтримати своїх партнерів, навіть не маючи можливості допомогти їм на футбольному полі через ушкодження, це Руслан Ротань. Він зараз разом з нашою командою перебуває у Словенії, тому що ми знаємо, що відразу після гри команда вилетіла до Словенії. Руслане, добрий вечір. Який настрій зараз? Як ви долетіли до Словенії? Що робили сьогодні цілий день? Який настрій взагалі у футболістів? Да, здравствуйте. Ну, настроение хорошее. Вот, после победы, конечно же, все очень довольны. Вот, сейчас все восстанавливаются, массажи. Вот, была тренировка, сауна, в общем, все процедуры те, которые нужны для скорейшего восстановления. Руслан, ну нема таких настроїв про те, що, ну, вже, мовляв, вже все. Пройшли далі, вже, ну, спокійно відмахатися в Мариборі і все. Да нет, ни в коем случае. У нас же есть горький опыт двухгодичной давности, так что я думаю, что мы уже все сделали выводы и смотрим уже дальше. Но Словения все-таки не Франция. Ну, я с вами согласен, но вы знаете, нужно каждого соперника уважать, и кто бы это ни был, Франция или Словения. Так что у нас мы сыграли только первый тайм, и сейчас будет очень тяжелая игра. І в будь-якому випадку його потрібно провести на хорошому рівні. Під час гри вас кілька разів висмикувала камера, ви дуже переживали, спочатку сиділи, потім стояли. Взагалі, як вам гра збірної України? Ну, мені дуже подобалося і настрій, і гра, і то кількість моментів, які ми створили. Вот, я думаю, что при, если бы больше бы мы использовали, более увереннее чувствовали бы и на выезде. Вот, хотя результат нормальный, но опять-таки повторюсь, есть вторая игра, нужно на нее точно так же настраиваться, как и на первую. Важко дивитися такі матчі? Ой, очень, если честно. не находилось места. Руслане, ви, я знаю, що самі футболісти і тренерський штаб збірної, і взагалі федерація ініціювала, щоб ви поїхали разом, знаючи про те, що ви не можете допомогти збірній. Ви радо погодилися на це? Взагалі, як це так відбулося? Ну, ви знаєте, мені приємно, що до мене є уваження. І я абсолютно з таким же уваженням відношусь до всім хлопцям. К всем руководителям, так что как бы чем смогу, тем помогу переживаниями, может быть, там каким-то словом, кому, если понадобится. Так что я только тоже готов, хотя не могу, но бороться и чтобы попасть на чемпионат Европы. Тем разом, что у вас за спиной там кто-то разминается, такие голоса, там бьют мячи, там жарты, смех, не? Не-не-не, на самом деле уже там шутки все в сторону, все восстанавливаются и идет уже подготовка. Поле, на якому ви сьогодні тренувалися, було не найкращої якості? От було помітно по фотографіях, по світлинах? Ну, сьогодні, в принципі, тренировка була така восстановительного характеру. Саме головне, ті ребята, які грали, пробіжалися. Хто не грав, там поіграли, в принципі, коротенький футбол. От, звісно, ну, хотілося б лучшого поля, але то, яке предоставили, то і використовуємо. Всі живі, здорові? Да, слава Богу, есть там небольшие такие повреждения у ребят, но они к игре будут готовы, надеемся все. Ну, это больше на такие матчи, наверное, потребно выходить и без них, как то кажут, да? Да, это я с вами полностью согласен. Мы вам бажаем успеха, Руслан, мы бачимо, что у вас так само, от, вы достаточно эмоциональная людина, але, знаете, достаточно стримано, вы сегодня это все комментуете, мы безмежно благодарны за то, что вы вмикнулися в нашу программу, бажаем успеха, знаете, заздалегідь не будем бажать, но будем болевать, тримати кулаки, всего вам найкращого. Спасибо большое, до свидания. Ну що ж, от настрій капітана. Юрій Вільович, 16 років тому ви не грали у матчах проти словенців. У нас тут одна людина грала, вона вже все сказала. Але казали, що вам було соромно, ви коли з інтерв'ю казали, що вам було соромно вертатися в свою команду. Ви тоді виступали у складі Вердера, тому що, ну, люди не розуміли, як ви могли програти взагалі от, ну, лижникам. Ні, ну, ви мієте правильно. Футбол така, кажеться, віч, що... Или сегодня твой день, или не твой день. Получилось так, поймите правильно. Команда настраивалась, но сделали такие ошибки, которые привели к тому результату, которым они хотели. Ну, это, конечно, обидно, и хотелось бы больше, чтобы это не повторилось. Та команда Словении и сегодняшняя команда Словении? Не, ну, я скажу, что на данный момент эта команда на сегодняшний день Словении, мне кажется, получше той команды. Вот та, яка зараз? Мне так кажется, потому что все футболисты играют и в Европе. Тобто ви тоді слабшу не пройшли, Юрій Ильич? Ну, я не могу сейчас сказать. Сейчас время прошло, до сколько лет прошло уже. Сергій Викторович.
Ну, тоже сложно анализировать, конечно, столько лет прошло, на самом деле. Конечно, мне кажется, сейчас слабее, наверное, все-таки. О, батя-то? Сервич, кажется, что сильнейший, вы кажется, что слабейший. Андрей? Ну, нельзя сравнивать, потому что та сборная и эта сборная, любую команду возьми, то... Я же говорю, здесь все решает, кто лучше готов на сегодняшний день. Может быть, и по потенциалу, может быть, и та сборная, наша сборная была на голову выше. Но в тот день, как Юра сказал, что сложилось не в нашу пользу. Ну, если бы не допустили мы такие ошибки, которые допустили. Ну, уберите ошибки, после если бы они забили те, кажется, рабочие мячи, если мы проиграли достоинством, там, другое дело. Но мы же сами себе забили те. Это обидно вдвойне. Зараз, бачите, все-таки, ну, щоб ми там не казали по вчорашньому поєдинку, то нам десь пощастило. Тому що ті моменти, коли ну, словенці могли забити, а їх було кілька, вони все-таки їх не реалізували. Правда ж? Я би так не сказав, якщо чесно. А що? Я би не сказав, а начало матча було за нами. Що, словенці взагалі не знали, що правильно, було. Правильно, але ну, в них було там 2-3 моменти таких, ну, зустрінь цей, боже, як його, Мілівоє Новакович м'яч, правда ж, правильно прийми. Хто знає, як воно все розвитувалося. Те, що наші грали краще, без сумніву. Те, що була, був настрій, було бажання, були емоції, ті, які, можливо, деколи в деяких поєдинках не вистачало, це так само було зрозуміло. Те, що нарешті зіграли наші лідери, там і Ярмоленко, і Коноплянка, і Хачаріді, достатньо так, знаєте, ну, якби впевнено, спокійно, Селізньов нарешті забив м'яч з гри за збірну. Тобто все склалося, безперечно, на нашу користь. Але от ці питання, вони все-таки виникали. Чи, ну, от що буде в Словенії, Юрійович? Ну, я скажу, що мені, наприклад, дуже гра понравилась. Таке впечатлення, що держали в клітці футболістів, а потім випустили, і всі були заряджені, як правильно говорять. Ну, і на останні 15 хвилин видно, що вже грали на результат, вже отошли і как бы, дали немножко поля, щоб контролювали гру словенці. Ну, саме головне, щоб відновилися і хватило сил. Опять, і в якій фізичній формі вони будуть виглядати. Словенці краще чи наші краще? Це саме головне. Ви розумієте, ну, от якщо згадувати Францію, тоді Франція, ну що б ми там не казали, лава запасних Франції набагато довша, правда ж? Тоді футболіст, тоді Дешам поміняв скількох? Сімох футболістів? Ну, і нас вийшли не було свіжі. А в нас не було цього ресурсів. Що б ми не казали, в Словенії не така. Тобто, швидше за все, що вийдуть ті самі футболісти, які грали. То ми будемо приблизно в однакових умовах. Взагалі, що буде в Словенії? От що можна припустити? Що буде в Словенії? Як ви сповіляєте, Андрій? Ну, естественно, что Словения будет все делать для того, чтобы с первых минут забить быстрый гол. Потому что 2-1, и здесь уже самое главное, чтобы наши ребята не сушили игру. Вот не вышли, как было 15 минут второго тайма, последних 15 минут, отошли на свое поле, и там уже была возможность у Словении забить. Поэтому, если будут играть в свою игру, не надо смотреть, как будет Словения играть. Играйте в свою игру, и от этого уже отталкиваться. Тогда, я думаю, что все будет в нашу пользу. Моменты у нас будут, Сергей Викторович? Моменты будут 100%. Я думаю, что эта игра вообще для нашего тренерского штаба, это как изюминка. Объясню почему. Потому что мы практически весь отборочный цикл отыграли, ну, практически от обороны. А тут нужно спокойно удержать счет на первых минутах. Главное не пропустить, потому что, если, не дай Бог, мы пропустим. А я считаю, что треба забыть. Я вважаю, що треба одно, спробувати забити відразу ж там, знаєте, хвилини там до 10-15 гол, ну і просто похоронити. Тому що, ну, я думаю, що моменти будуть. Один ми заб'ємо, 4 не пропустимо. Юрійович. Ну, я скажу, що по першим минутам, я думаю, що ми почнемо з оборони, тому що 2-0 виграти, вже фора, як говориться, виходимо. І будемо чекати контратаки. Найдемо її? Да, звісно, буде. Ну, я думаю, что словенцы будут стараться нагнетать, зрители будут давить, будут где-то навесы делать за счет на высокого Новаковича, подборы там, и стараться где-то штрафной не заработать, где-то будет. Вони такі гниловаті. От я так подивився, вони от 19 років, 16 років тому були гниловаті. От я подивився, ми недавно передивлялися кадри, як вони Шевченка били там просто. От тільки приймав м'яч, зразу били. В этой игре в начале тоже какие провокации локтями. Тут такі вони, знаєте, ну, такі неприємні. От, ну, не люблю я такі команди, балканські такі от команди, ну, вони дуже-дуже такі, знаєте, прикрі. Ну, ні, Юрійович? Ну що, румин, ви не бачили румин? На зборах, коли граєш, з командою говорять, з руминами будемо грати. Ні, з ким-небудь, тільки не з руминами. Ну, в принципі, що можна сказати ще по цьому? Ще 2 тижні тому я казав, що ми достатньо впевнено пройдемо збірну Словенії. Чесно кажучи, не відмовляюся від своїх слів. Зараз не будемо їх повторювати, але я вірю в те, що ми все-таки потрапимо на чемпіонат Європи до Франції. Ну, вже такий шанс, ну, напевне, ну, гріх не використати, правда ж? Ну, если этот шанс не использовать, да, не пройти эту команду, то смысл тогда вообще выхода на чемпионат Европы? Что там тогда делать? Ну, если вот, давайте так объективно говорить, да, если мы не пройдем... 16 лет, так я сам говорил. Ну, те самое говорил. Ну, это было 16 лет. Якщо не пройдем цих же, ну, что же сделать? Ну, знаете, я просто хочу вам сказать, что мне кажется, что вот, треба просто проходить, а далі думати, что будет далі.
готувати команду до наступного, до вже до чемпіонату Європи. Безперечно, що знаєте, я хочу відразу застерегти, що в плані там того, що там, от я вважаю, що якщо ці люди виконують завдання, вони повинні всі їхати на чемпіонат Європи. Тому що вони виконали це завдання, переважно більшість. Що тренерський штаб, що футболісти, чи як от ви до того ставитеся? Сергій Вікторович. Ну, за полгода много чего может измениться, но на самом деле комфортная уверенность, возвращаясь к тому вопросу, что мы говорили, комфортная уверенность, ну, такая сдержанная комфортная уверенность есть в том, что мы должны проходить Словению. Вот. А то, что через полгода может произойти все, что угодно, и травмы нельзя исключать, это же спорт. Вот. А то, что вы говорили, тренерский штаб и футболисты, конечно, те, кто заслужили, ребята, они, конечно же, заслуживают того, чтобы поехать на чемпионат Ильич, Европы. Чтобы закинчить тему сборную. Ну, поймите правильно. Конечно, там, я считаю, все равно молодые будут подтягивать. Ну, кто-то сейчас выстрелит второй круг. Кто-то травму, правильно говорят, что друг-то травму получит. Ну, не бывает такого, что весь футболист, например, тут решили задачу, например, не будем же сейчас забегать, потому что мы сейчас уже говорим, что мы уже там. Все равно надо оставлять какой-то там 1%, что может быть что-то не так. Надо выходить и играть. А потом уже говорить, как говорится, мы сейчас делим уже, как говорится... Шкиру не вбитого медведя. Ну, дай Бог, чтобы того не было. Ну что ж, сборная Украины. Вівторок. Фінальний поєдинок цього відбору. Молимося, вболіваємо за українську команду, щоб вона все-таки змогла подолати оцей словенський бар'єр і пробитися на чемпіонат Європи. Для нашої країни, взагалі для нас, це надважливо. Тому що ми будемо жити півроку, знаєте, якимись емоціями, якимись очікуваннями. Ми попадемо на великий європейський форум. Ми зіграємо проти найкращих команд Європи. Безперечно, що це буде стимул для того українського футболу, в якому стані він зараз є. Це буде найкращою рекламою і найкращим стимулом для його прогресу. Що буде далі, все залежить від матчу проти збірної Словенії. Це повинні розуміти всі. Вболівальники, футболісти, тренери, вони повинні розуміти, що якщо все буде добре, у нас буде все добре в українському футболі. Буде погано, ніхто не знає, що буде вже навесні з українським футболом, тому що, в принципі, от стоїть питання на даному етапі так рубати.